Кожному зоопарку рятують тварин, з яких знущалися в цирках та приватних звіринцях, і тих, хто постраждав у дикій природі. Тут нині на реабілітації ведмеді, леви, пелікани, лелеки і навіть дикі хом'яки. Як доглядають бідолашних тварин, дивіться далі. Ванечка, красивий Ванечка. Цей бурий ведмідь наробив неабиякого гвалту 8 років тому під Луцьком. Він вибрався з авто, у якому його перевозили. Клишоногого ледве вдалося піймати. Він, як і ще троє врятованих від голоду та знущань ведмедів, оселилися у Луцькому зоопарку. Ось цих двох покинув замерзати власник пересувного цирку на Рівненщині. Ми думали тоді, що це ведмежата, наскільки вони маленькі були. Одному 8 років, другому 9 років. Просто незручні і, ну, такі жахливі умови утримання у вагончику, вони сказались на те, що тварина не змогла нормально розвиватися. Прихистивши бурих у зоопарку, для них створили ціле містечко, де тепер доглядають за 8 красенями. А тут травмовані лелеки та сірий журавель. Журавель зі Світязя привіз чоловік, він у нього в лінії електропередач запутався. В нього на обох крилах переломи. Через травми птахи не літають, і в живій природі їх швидко вполюють хижаки. Небайдужі люди привезли пернатих до зоопарку. Тут про них подбають професійно. Вони і до працівників зоопарку, і до відвідувачів звикли. Да, випрошують їжу. Поважно походжають і пелікани, незвичні для Волині. Одного з них теж врятували люди. Під час перельоту він упав і вже майже 4 роки живе тут. А щоб не сумував, з Одеси привезли ще 3 птахів. А цього молодого лебедя щойно принесли в зоопарк. Він впав просто з неба на поле. Люди знайшли його з пошкодженим крилом. Птаха привезли з Олики. Жінка вирішила врятувати його, аби не потрапив у руки браконьєрів, і підозрює, саме вони його й підстрелили. Ну, впав. Просто летів і впав. Ну, я надіюсь, що це буде приклад, якби куди, як треба дивитися за тваринами, які, ну, склалися в них такі ситуації. Серед врятованих – білочки, кажани, птахи та хижаки. Реабілітовувати тварин, які звикли жити в дикій природі, не просто, кажуть у зоопарку. Але ще гірше – лишати їх на призволяще. Адже травмовані та розгублені вони стають легкою здобиччю. Важко перших там від місяця до 3, тому що адаптація тварини – тварина природня, тварина з природи. Для неї людина – це є, ну, підсвідомий ворог. Усіх врятованих тварин, якщо їх вдається вилікувати, тут відпускають у дику природу. Та дехто залишається назавжди. Тим часом зоопарку вже міркують, як збільшити площу, адже щоразу доводиться створювати для травмованих підопічних нові оселі. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.